Перевірено президентом. Сьогодні серед робочого візиту до Харкова Петро Порошенко особисто випробував бронетранспортер українського виробництва. Цю модель вироблено за стандартами НАТО та визнано серед найкращих у світі. Невдовзі партію цих БТРів відженуть на передову у 92-гу бригаду. Після передання техніки президент виступив перед журналістами з заявою про Савченко. Сказав, рішення щодо її звільнення та повернення в Україну може бути ухвалене лише після набуття чинності вироку російського суду. Щодо графіка, я не чекаю жодних рішень до вступу в силу так званого рішення суду. Мені здається, що це має бути в перших числах квітня. Ми не маємо гаяти жодного дня. Як тільки це відбудеться, Надя негайно має бути повернута додому. Порошенко зазначив, задля звільнення Савченко ладен використати всі конституційні повноваження президента, щоб забезпечити її обмін. Також він доручив найближчим часом скликати Раду національної безпеки і оборони щодо запровадження санкцій проти осіб із так званого списку Савченко.